І наслідки війни ми повсякчас і щоденно відчуваємо, зокрема і в питанні енергопостачання. Зокрема, на Сумщині знеструмлено 348 населених пунктів через російську атаку. Про це повідомили в обленерго. Станом на 8 ранку без світла залишилися Охтирський та частина Сумського районів. Незаживлена частина споживачів у самому місті Суми. Ворог завдав удару по енергетичній інфраструктурі Сумщини вночі. Атакував безпілотниками. Аварійно-ремонтні служби працюють над відновленням електропостачання. Вадима Мисника, речника оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ», долучаємо до ефіру. Вітаємо вас. Добрий день. Пане Вадиме, чи добрий він для жителів Сумського регіону? На початку хочемо дізнатися від вас подробиці обстрілу, в результаті якого майже 350 населених пунктів лишилися без світла. І далі хочемо, щоб ви розказали, якою, в принципі, є оперативна обстановка на кордоні з Білоруссю і в цілому в вашій зоні відповідальності. Ну, що стосується Сумщини, так. Ворог дотримується своєї тактики – це терористичні обстріли населених пунктів, як прикордоння, так і вглиб самої Сумської області, задіюючи весь можливий у них арсенал озброєння. Ми помічаємо останній час, що вони дуже активно застосовують і розвідувальні, ударні, безпілотні літальні апарати, і FPV-дрони, намагаються бити по об'єктам критичної інфраструктури. Так, на даний момент є певні проблеми з населеними пунктами зв'язку, світла і вздовж кордону, і взагалі по області. Але ситуація силами оборони контрольована, наша оборона побудована так, щоб ми намагаємося наносити ворогу втрат саме під час приближення до кордону, не давати їм активно застосовувати свої диверсійні групи, і даємо відповідь на їхні застосування артилерії. Так, ну ми про ДРГ ще трошки заакцентуємо увагу пізніше. От стосовно все ж таки в цілому ситуації на кордоні і неймовірних загроз. Давайте згадаємо, що на тлі невдалого наступу на Харківщині ворог може відкрити ще один фронт і спробувати зайти з Білорусі на Сумщину, наприклад, Чернігівщину, там далі. Такі новини ми чули і чуємо останніми тижнями. Чи є на тепер хоч якісь ознаки такої підготовки з того боку? Присутність ворога на північному кордоні Чернігівська Сумська область, вона зберігається, нікуди не поділася, але ми відстежуємо ротацію певних підрозділів, куди вони перекидають, які тут частини знаходяться, куди вони техніку і особовий склад перекидають, як вони розсереджують вздовж кордону. Тож критичного накопичення ми не бачимо, але ми готуємось до застосування ворогам будь-яких наступальних дій, чи то провокаційних, чи то невеликих, чи може більш масштабних. Ворог намагається перевіряти нашу оборону, ми даємо відсіч. Говоримо про те, що ворог засилає на український кордон ДРГ, і ці диверсанти доволі професійні, проти яких застосовуються тактичні прийоми. Які саме це прийоми і яка ситуація є станом на тепер? Краще не вказувати саме особливості, бо ворог теж наш добре чує і робить свої висновки. Можу сказати, що ми застосовуємо все, що на озброєння Збройних сил Сил оборони поступає. Ми активно застосовуємо, перш за все, це технічні засоби ведення війни, розвідки і нанесення їм враження. Так само у нас і FPV-дрони, і безпілотні літальні апарати новітньої розробки, і системи радіоелектронної боротьби, і інших видів спостереження активно застосовуються з метою своєчасного виявлення противника, їхнього пересування до кордону, вздовж кордону, нанесення ураження. Зрозуміло. Дякуємо вам. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ».